Колдісерт сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій. Старі моделі F-16, які Україна отримує від своїх союзників, не можуть конкурувати з найсучаснішими російськими літаками. Як заявив у коментарі, бізнес-інсайдер, генерал-майор США у відставці Гордон Скіп Девіс. Який обіймав посаду заступника помічника генерального секретаря НАТО з питань оборонних інвестицій, найкращі російські літаки все ще мають перевагу. Девіс сказав, що українські F-16 вже змінюють ситуацію а з постачанням більшої кількості літаків Україна зможе ще більше посилити свої позиції. До кінця року очікується отримання близько 20 F-16, Однак він зауважив, що ці літаки мають певні обмеження щодо дальності та вразливості. Сучасні російські літаки, такі як Су-35С, Су-37 та Міг-31, мають більш потужні радари та ракети, зокрема ракети класу повітря-повітря Р-37М, що… Перевершують українські ім 120 за дальністю. Це створює загрозу для українських F-16, особливо в поєднанні з російськими системами ППО. Українські F-16 хоча й отримали деякі модернізовані системи, все ще старіші порівняно з тими, що використовуються в інших країнах. Багато з них вже мають десятки років польотів, що робить їх менш надійними. Хоча літаки обладнані сучасними засобами електронної боротьби, вони все одно залишаються вразливими до. До російської наземної оборони та авіації з огляду на характер війни, авіація не завжди може ефективно використовуватися через активні системи ППО обох сторін, що обмежує можливості для повітряних боїв. Хоча Росія поки що утримує свої передові літаки від інтенсивного використання. Ситуація може змінитися будь-коли. Потужність українських F-16 поки що залишається обмеженою через невелику кількість літаків, вузькі місця в навчанні та повільне постачання. Союзники України, включаючи Данію, Норвегію та Нідерланди, пообіцяли передати більше 85 літаків. Проте цього недостатньо для досягнення повітряної переваги. Попри обмеження, F-16 допоможуть Україні захищатися від атак без Отників і мракети також забезпечить перший крок до зміцнення її повітряних сил у довгостроковій перспективі. І стало відомо, що Росія незаконно викрала понад 20 тисяч українських дітей. Також існує ризик депортації ще півтора мільйона українських дітей. Про це повідомляють з посиланням на Заяву омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця уповноважений виступив на третьому пленарному заході міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Повідомив присутніх про те, що РФ викрала з України понад 20 тисяч дітей. Проте існує високий ризик депортації ще півтора мільйона дітей, які лишаються на тимчасово окупованих територіях. Примусово переміщеним та депортованим змінюють персональні дані для того, аби рідні та батьківщина не змогли їх віднайти та повернути. Як зазначив Лобінець, українських дітей відправляють у так звані табори перевиховання, де зумбують російською пропагандою. Також він розповів партнерам про депортацію інтернатних закладів, таких як Олешківський дитячий будинок інтернату Херсонської області. Вихованців спочатку перемістили на окуповані території, а потім депортували в Росію. Дітей з Херсонського обласного будинку дитини взагалі депортували до Росії та усиновили без дозволу. Омбудсмен додав: цитую: нам відомі факти, що вивезені до Росії українські діти-сироти отримують неналежну медичну допомогу та мають негідні умови перебування. І до кадрових перестановок президент України Володимир Зеленський провів низку таких перестановок у керівництві служби зовнішньої розвитки ЦЗР. Олег Луговський був звільнений з посади заступника голови та призначений на нову посаду першого заступника голови СЗР. Про це повідомляю з посиланням на укази глави держави, які опубліковані на сайті офісу президента. Також президент звільнив Олега Сінайка з посади заступника голови СЗР. Його місце зайняв Геннадій Богач. Thank you Призначений на аналогічну посаду причини цих кадрових змін в указах не уточнюється. Служба зовнішньої розвитки України це спеціальний державний орган, який займається збором, аналізом та оцінкою інформації за кордону, необхідної для забезпечення національної безпеки України, створена у 2004 році. СЗР стала важливим інструментом у боротьбі за захист державних інтересів на міжнародній арені. Нагадаю, що 26 березня президент України Володимир Зеленський Зеленський призначив Олега Ващенка головою служби зовнішньої розвідки, і до цього посаду голови СЗР обіймав Олександр Литвиненко, якому глава держави доручив нову роль секретаря ради національної безпеки і оборони у травні. ж Зеленський здійснив чергові кадрові зміни в СЗР. Тоді Олег Луговський був призначений на посаду заступника голови СЗР.